Там Залезничный вроде. Залезничный вон вокзал. Он шаунул, ты пиздец. Вон. Та хвиля, чи ти шугаєшся? Звідки воно летіло, сука? Справа. Що там таке? Що там таке? Не знаю, дивіться, ще не летить. Куча птахів піднялася. Там ще щось. Бляха, срані голуби над нами. Он летить. Де? Вон ще летить. Не шугайся, то знову хвиля. Зараз буде. А що там таке? Що вони бомблять? То скільки? Три вже? Три вже. Це з Білорусі. Якщо виходить це вверх. Це з Білорусі. Ще одна летить. Зараз знову буде хвиля. Четверта. То з чого? Що там таке є? Та проводи. Лівтеплоенерго може? Обленерго. Воно в цій стороні. Ні, може лів теплоенерго туди. Ну та десь туди. Але чітко в одну точку попадає все. Щось там є, що вони туди. Вони можуть вилітати на вокзал. Диви, люди. Що вокзал? Безстрашні українці. Все, більше немає.